Марія Чайківська разом з колегою інспектують село Підгайчики Теребовлянської громади. Спочатку зауваження та попередження, а далі приписи та штрафи за порушення громадянами правил благоустрою. Так працює єдина на Тернопільщині муніципальна поліція в громаді. Одразу після створення Теребовлянської об'єднаної територіальної громади місцева рада вирішила сформувати управління місцевої поліції. Поки що у ньому працюють лише двоє співробітників – обидві жінки, сфера відповідальності яких поширюється від контролю за легалізацією працівників на підприємствах до накладання штрафів за зливне частот на проїжджу частину. Голова громади Сергій Поперечний каже, що результатом роботи підрозділу задоволений. Сьогодні дуже велика ефект є це по селах, тому що, знаєте, сьогодні староста чи бувший сільський голова, коли був, в селі це вся його родина. Він прийти кожен штат, він не міг. Сьогодні приїжджають люди, просто припис. Тому їх трошки бояться і фактично люди прибирають. Це є досить великий ефект. До Теребовлянської ОТГ входить 25 сіл та місто Теребовля. Це найбільша громада за кількістю населення на Тернопільщині, де проживає більше 30 тисяч мешканців. Власні надходження громади – 85 мільйонів гривень. Муніципальна поліція обходиться місцевому бюджету у 150 тисяч гривень на рік. Щодня поліцейські інспектують села Теребовлянської ОТГ. Найпоширеніші правопорушення серед мешканців – недотримання правил благоустрою. Можна якесь місце знайти друге для септика, але то не є вихід випускати трубу на дорогу загального користування, де ходять люди, і щоб всі ті нечистоти з вашої хати виходили. На даний час ви не постараєтеся, на даний час ми складаємо протокол, будете притягуватись до адміністративної відповідальності, і ви маєте ліквідувати не то обов'язково сьогодні, та труба має бути перекрита, і більше тих витікань на дорогу має не бути. Значення муніципальної поліції для малих сіл важко переоцінити, каже староста села Підгайчики, адже до голови села приходять з усіма конфліктними питаннями, а повноважень вплинути на сторони конфлікту у старости немає. Є в нас такі і неодноразові випадки в наших селах, що староста не може вплинути на даний випадок, що стається, наприклад, і в нас є проблеми, навіть земельні проблеми, які обов'язково мусить бути присутні і муніципальна поліція, бо є якісь між особиці, між сусідами по межі, є між сусідами по будівлях, де вони живуть. Ми без муніципальної поліції не маємо права вирішити, вони мусять присутні бути. Тим більше вони терміново виїжджають, як є в нас такі випадки. Але якщо є неодноразові випадки інші, що ми визиваємо по 102 поліцію, то нам то все дуже розтягується, великі терміни. У свою чергу начальниця муніципальної поліції запевняє, що з появою підрозділу люди стали відповідальнішими. Замітно, бо вже так кожен рік, то вже люди навіть тільки, ми вже заходимо на подвір'я, люди ж знають, сьогодні буде зроблено покошено, чи там друга, чи так само підприємці більше вже знають, що так, от, вони вже знають свою роботу. Нещодавно зі змінами у законодавстві муніципальні поліцейські отримали додаткові повноваження. Тепер вони ще й інспектори з паркування. Тож зараз незаконопослушні водії також в полі зору жінок-поліціянток. Зараз бачимо порушення правил паркування. Автомобіль припаркували на тротуарі, що спричинює перешкоди пішоходам. Це є заборонено. Зараз чекаємо на власника автомобіля і будемо вирішувати це дане питання. У виконавчому комітеті Теребовлянської громади вже думають про збільшення кількості працівників муніципальної поліції. Сергій Поперечний каже, що особовий склад підрозділу потрібно збільшити до 5 осіб, забезпечити їх технікою і обов'язково залучити до роботи чоловіків. Їм потрібна ще, на нашу думку, і техніка. Тобто сьогодні ми працюємо над тим питанням, як наступний рік, якщо, дай Бог, все буде добре, автомобіль їм придбати, і збільшити штат до 5 чоловік. Для того, щоб швидко реагувати, потрібна техніка, потрібно або скутери, або автомобіль. Тобто ми над цим плануємо і думаємо.